ранку, шановні телеглядачі. 17 травня на годиннику 7:30. Отже, свою роботу розпочинають телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. І до новин. В апеляційному суді Миколаївської області розглянули скаргу щодо винесеного рішення Ленінським районним судом відносно Івана Реви, який в серпні 2016 року наніс ножем два удари в груди односельцю Володимиру Кирієнку. Апеляційну скаргу подав прокурор. Сторона потерпілого незадоволена рішенням Ленінського районного суду, в якому 8 вересня 2017-го Івану Реві призначили покарання у вигляді позбавлення волі на 6 місяців. Стосовно Реви скасувати, ухвалити свій вирок, яким Реву Івана Івановича визнати винним в своїй кримінальному правопорушенні, передбачити частини 2 статті 15, частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Призначити покарання у вигляді 7 років 6 місяців позбавлення волі. Інцидент стався вдень на вулиці в селі Новоінгулка Новоодеського району. Пояснення щодо перебігу подій між потерпілим та обвинуваченим різняться. Я просто захищався. Він коли оце бігав, бросав велосипед, Я як стояв, так і стояв. Він побіг по ту бутинку. Потім бабі рабські кричать, зросив ту бутинку, прийшов по велосипед. Я як стояв, так і стоїв. Не бійся йти теж области. Я просто захищався. А то, що вийшло, що я брав шару, то що робити. Якщо я допомагав ночі. Те, що сьогодні сказав адвокат, це все неправда. Це все факти всі перекручені. Це був дійсно напад. І перший нападав обвинувачений, а не я, так як казав адвокат. Сторона обвинуваченого також подала апеляцію з вимогою скасувати судимість. Жорстоко побив свого сусіда. Ні за що. Якщо не втрапитися. Сусідів, які кричали, щоб він при мене знайти і захист мене, то, можливо, вони вказували, що він би його вигадував. Після передбачених процедурою дебатів суд пішов до нарадчої кімнати. Апеляційні скарги прокурора, заступника керівника Венеценської місцевої прокуратури Венера та захисника Павловського задовольнити частково. Вирок Ленінського району суду міста Миколаєва від 8 вересня 2017 року відносно Реви Івана Івановича скасувати, призначити новий судовий розсуд першої інстанції. За словами представників сторони потерпілого, суд Ленінського району розглядав справу не як замах на вбивство, а як нанесення легких тілесних ушкоджень, що і спровокувало подачу апеляційної скарги прокурором. Для нашої сторони сьогоднішнє рішення суду – це справедливість, оскільки за матеріалами справи, за два удари ножем в серце, це не вважається замахом на вбивство. Тепер справу знову будуть розглядати в суді першої інстанції. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві завершився футзальний турнір серед десантно-штурмових військ. Участь взяли 8 команд. Про перебіг турніру детальніше – Володимир Степанов. Позмагатися приїхали команди зі Львова, Житомира, Дніпра та інших міст України. До фіналу вийшла команда 79-ї бригади. Миколаївським десантникам протистояли футболісти 95-ї бригади. Поєдинок завершився перемогою господарів з рахунком 5-0. Завжди до цього чемпіонату готувались. Більша частина хлопців проводила якраз у зоні проведення антитерористичної операції. Тобто там тренувались, тут тренувались, а вже за тиждень до цього зібрались. Трохи побігали і вийшов результат. У них вікова команда, але вони більш зіграні, у них стабільна склад команди стабільний. Вони вже декілька років підряд грають одним цим самим складом. Тому нам тяжко було. Микола Шпінь каже, його команді не вистачило зіграності. Команда змінилася, склад команди змінився на 80%. Розумієте, так? Тому була дуже велика незіграність і фізичний стан трішки непідготовлений.
Змагання з футзалу серед десантно-штурмових військ традиційні. Їх проводять щорічно. 79-та бригада виступила господарем вдруге. Голова Федерації футболу Миколаївщини Олександр Пасічний розповідає, миколаївські десантники грають на високому рівні не тільки проти військових. Вони грають в наших змаганнях аматорських, чемпіонат Миколаївської області. І тут показують серед військових, своїх колег, показують свій рівень майстерності і виграють. Начальник десантно-штурмових військ України з фізичної підготовки та спорту Андрій Палагін вважає такі турніри вкрай необхідними для військових, які воюють на передовій. З передової приїжджають люди з АТО. Всі бригади зараз знаходяться на передовій. Вони приїхали сюди, вони спілкуються. Вони забезпечують своє полювання в грі. Не на полі бою, а на полі гри. 79-та бригада вже втретє перемагає на турнірі серед десантно-штурмових військ. Ця перемога дозволить їм взяти участь і у загальновійськовому чемпіонаті України. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Це всі новини. Наступний випуск дивіться о 8-й годині.